Знаєте, ще де була? Була тюрма там, де є, а ще була тюрма, де, як вам сказати? В яку сторону від тої, що там є, біля ЦУМу? Зараз. Ой. Готель «Тернопіль». Так. Через дорогу на углу там тепер банк. Облспоживспілка там. А? Жовтий будинок, облспоживспілка. О, там була тюрма. Тюрма там була? Так. До так. війни? До війни. Там була тюрма, бо в мене мама сиділа в тюрмі, то я ходила туди, плакала, щоб випустили мені маму. Перший раз чую, то як таке? Може, то якісь камери були від суду? А? Камери, може, якісь від суду був, ізолятор? Ну, то я не знаю. Я ходила туди, в коридорі, там плакала. Як виглядав той будинок до війни? А? Як будинок так, до війни? Як зараз. Так, як зараз. Ну? Тільки колони ті добудували, ну? Не було їх. А якщо вернутися до тої тюрми, яка біля ЦУМу? Може, ходили якісь історії страшні? Ні, я знала, що там тюрма була, але там я не була, я була тут, напротив... Біля замку? А? Біля замку. Біля замку, так.